Назад у минуле у Москві відкрилась виставка радянських раритетів. У величезних залах зібрали усе, що вважалося дефіцитом за часів СРСР. Чорний крас, гущене молоко чи парфуми – красна Москва. Люди, які ностальгують за Союзом, приходять сюди згадати молодість. Інші ж, навпаки, приводять дітей, щоб показати, як жилося у часи тотального дефіциту. Сучасні школярі фотографують усе на мобільні і ніяк не можуть збагнути, чому для їхніх батьків неймовірною цінністю були звичайні оливки чи цукерки в бляшанках. І чому літні люди досі зберігають коробочки з-під дефіцитних колись речей. У мене якраз коробочка з-під ікри, гвоздики храню. А коробочка з-під печенья, я туди там щось всипаю, пуговицю. Вот это красная Москва. Я даже когда в магазине увидела, кстати говоря, я вот говорил, прежде, когда я увидела, я так обрадовалась, что она жива. Хотя, может быть, я ей не стала бы сейчас брызгаться, но это приятно. Тогда это просто молодость и все.